Небайдужі мукачівці організували спільноту «Маленьке життя, великі серця», яка уже декілька років поспіль на волонтерській основі допомагає безпритульним тваринкам. Я займаюся більше 7 років волонтерством. Групу я створила 5 років тому. У нас були дівчата, які теж були зі мною в команді. По чуть-чуть вони хтось кудись перейшов. І на даний час кожним роком до нас долучалися дуже хороші дівчата, які на даний час є всі нашою дружньою командою. Допомагаю тваринам з більшості після ДТП або цуценятам, яких викидують, які самі не виживають на вулиці без допомоги волонтерів. Основна ідея та мета створення благодійної організації полягає в порятунку важко поранених тварин та знаходження домівки для них у майбутньому. Сама ідея, вона закладена вже в назві. «Маленьке життя» – це є свого роду алегорія, якою ми хотіли підкреслити беззахисність цих тваринок перед навколишнім світом. А «Велике серце» – це є всі люди, небайдужі, які допомагають нам їх рятувати. Зачасту до нас потрапляють саме дуже критичні тварини, коли відлік іде просто на хвилини. Під крило спільноти потрапляють не тільки тваринки нашого краю, а й чотирилапі з різних куточків України. Ми займаємося не тільки тваринками із Закарпаття, а й взагалі з інших регіонів, які потребують допомоги і які потрапили до нас. За роки роботи групи волонтерам вдалося рятувати безліч невинних життів. Ми не орієнтовані на кількість. Ми орієнтовані в першу чергу на якість, щоб надати тваринці кваліфіковану допомогу і повністю змінити її життя. Назвати кількість врятованих тварин, тому що через наші руки їх пройшло безліч. У нас постійний великий потік. Ми одних доліковуємо і знову з'являються інші тваринки. І буває так, що на стаціонарі по 3-4 важкі тваринки. Це Аліса. Історія її нелегкого життя просто вражає. Багато років поспіль, не маючи власної домівки та люблячої родини, вона жила тільки завдяки небайдужим людям, які час від часу її підгодовували. Але одного дня замість гриливої Аліси жителі міста побачили понівечену собаку, яку безжально поранили з вогнепальної зброї 28 разів, вистріливши в неї дробовими кулями. В один день мені просто подзвонили і скинули фотографії, чи я не впізнаю собаку. Вона була збита біля Сіверленду на дорозі, на трасі. Її люди підібрали. Я її зразу впізнала, так як вона ходила туди їсти. Почувши про даний інцидент, волонтери спільноти «Маленьке життя, велике серця» відразу забрали чотирилапу та відвезли в клініку, намагаючись якнайшвидше надати їй необхідну допомогу, щоб врятувати її життя. Так як нам повідомили, її оглянули ветеринари там в селі десь, сказали, що вона буде ходити. Але як я побачила, що день-два собака не вставала, я вирішила поїхати за нею і привезти в цю клініку, де є і рентген, і УЗІ, тобто, щоб повністю зробити велике обстеження. Все співпадало з тим, що її постріляли, і, напевно, я так думаю, вона коли бігла від того страху і того, що вона відчувала біль, її збила машина. І у неї ще плюс перелом подзвоночника. Вона попала до нас в край важкому стані з ознаками гіповолемії, дегідратації, апатії, неврологічний дефіцит був сильно виражений. Але все ускладнювалося тим, що тваринка була настільки виснажена, що в неї навіть не мала можливість самостійно підняти голову. Але вже в процесі лікування, після проведення курсу інфузійної терапії, відновлення водносильового балансу, примусового годування, за 2 дні була стабільна і навіть могла самостійно вже споживати їжу. Не дивлячись на старання лікарів, пересуватися самостійно Єва більше не зможе. Тому для полегшення цього процесу волонтери купили візок. Конструкція була зібрана теж на кошти людей. Ми замовляли, робили під її розміри з фірми коляску, і нам все робили під її розміри. Допомогти благодійній організації може кожен небайдужий. Для цього можна просто пожертвувати кошти на лікування тваринок чи розхідні матеріали, зайнятися їх утримкою, поки чотирилапі не знайдуть собі сім'ю, чи просто зробити репост, щоб у тваринок було більше шансів обзавестись родиною. Насправді нам допомагає дуже велика кількість людей. Хтось допомагає нам транспортом, хтось допомагає нам перетримкою, хтось харчуванням. Насправді це є робота не однієї людини, а цілої великої команди.
В сучасному світі тварини є дуже беззахисними створіннями, особливо в порівнянні з людиною зі зброєю в руках. Тому, щоб такі випадки не повторювалися, кожен повинен зробити свій внесок в їх захист. Адже піклуватися про маленьких жителів нашого краю – обов'язок кожної людини.